Перша гра краще вдалася гостям. Львів'янки домінували на майданчику, а тому й результат на табло був закономірним – 25-30. Протягом кількох останніх років саме карпати та галичанка є лідерами вітчизняного гандболу. І добре вивчили гру одне одного. І часом результат їх протистоянь залежить більшою мірою від налаштованості на гру. Краще, як карпати знають галичанку, а галичанка карпати ніхто не знає, тому що дуже часто зустрічаються, знають можливості один другого. Багато ігроків грають збірною національною, U18 збірною грає, тому вони дуже добре знають можливості один другого, ну і тренера знають. Тут ще багато залежить психологічно, скільки ігроки готові, не перелякались грати. Наступного дня карпатівки впевнено реваншувалися. У суботу карпати виглядали набагато впевненіше, а головне – влучнішими за суперниць. Сьогодні, вчора – це зовсім дві різні гри, але мені дуже подобається характер дівчат, при тому, що не все. Ну, мені хотілося бачити більш швидкий гандбол, більш чіткі завершення, більш чіткі передачі на швидкості. Це, на жаль, ще в нас трошки не на тому рівні. На сьогодні бачу, що завершення сьогодні у Карпат більш високий процент. Менше забиває галичанка, трошки менше вони почали рухатися в захисті. Можливо, це і як вчора вони гарно зіграли, тому вони сьогодні почали трошки так розслабитися. Вигравши перший тайм з різницею у три м'ячі, у другому карпатівки не дозволили суперницям себе наздогнати і довели гру до логічної перемоги з рахунком 28-26. Боротьба за золото в жіночій суперлізі триває.